Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як переназвати себе в Zoom. Знаєте, це програмка для проведення різного роду конференцій. Отож, буває таке, що перший раз, коли ви проходите по посиланню, ви якось себе там називаєте і заходите в вебінарну кімнату. Але потім виникає питання, проблема в тим, що кожен раз, коли ви заходите, вас вибиває оце ім'я, яке ви перший раз собі ввели, і все, ви не знаєте, як його поміняти. Тому в даному відео ми подивимося, як це зробити. Отож, заходимо в Zoom. Тобто я відкрив програмку Zoom. Ось в мене ось так вона виглядає. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно клікнути ось тут на себе, по своєму значку, і зайти в My Profile, або мій профіль. Заходимо сюди, відкриває мені система браузер. Так, загружається це все діло. Ну, одним словом, загрузиться оця сторінка. Ось, профіль, бачите, Zoom профіль. Якщо потрібно ввійти, так, запросить вас ввійти, логін, пароль, ну, то ви під своїм логіном, паролем заходите і, відповідно, попадаєте сюди. Далі, бачите, в мене пише Тарас Радзивіл правильно. Ну, наприклад, допустимо, я хочу поміняти на Тарас Радзивіл, написати по-українськи. Ось, я міняю Тарас. Так, секундочку. Я міняю Тарас і тут пишу Радзивіл. Все, зберігаю внизу десь тут. Так, стоп, де тут зберегти? А, сохраніть змінення. А, зберігаю і все. Тепер в мене Тарас Радзивіл буде вибивати на українській мові. Тут бачите, ще є мова, дехто питає, мова англійська в мене. Тут так само можна редагувати і вибрати собі мову, наприклад, українську. Ну, або ту, яка вам зручніше. Ось і так все просто. Дякую за увагу, успіхів і всього найкращого.